Наклали табу і націоналізують майно в Україні. Офіційно партія опозиційна платформа за життя потрапила під заборону. Що буде далі з партійним осередком на Буковині? Намагали з'ясувати, і моя колега. У березні президент Володимир Зеленський підписав рішення Ради національної безпеки, яким на час війни призупиняється діяльність 11 політичних партій. Відповідну заборону мав розглянути і суд. І вже 8 червня, 8-й апеляційний адміністративний суд заборонив функціонування проросійської політичної партії Опозиційний блок в Україні. Суд також передав майно партії та її осередків. Державі, що стосується діяльності на боковині партії з одноіменною назвою Опозиційна платформа за життя, яка також потрапила під заборону, то суд поки не виніс вироку. По ній однак ще у березні політсила втратила одного представника у обласній раді. Світлана Постевка написала заяву на вихід з партії. У квітні фракція політичної партії Опозиційна платформа за життя у Чернівецькій обласній раді призупинила свою діяльність у період воєнного стану. Не дочекавшись рішення суду, Світлана Постевка написала заяву про складання своїх депутатських повноважень. Ми намагалися з'ясувати і у інших представників партії, що буде далі з політсилою і її майном. На Буковині політика не займається зараз час війни, і от якраз зараз вважаємо поміж знову на передову. Виходить, що партія Медведчука на Буковині патріоти та волонтери, якої ж вони заспівають, коли вслід за опоблоком отримують червону картку від суддів. Чи буде й надалі в обласній раді з ними синхронно голосувати? Європейська солідарність партійного лідера, якої пов'язують бізнес-інтереси з Віктором Медвечуком. Та чи багато майна та активів партійних осередків потрапить під націоналізацію, зважаючи на такий союз? Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.